що вперше на сьогоднішньому матчі і перемога. Доброго дня. Перша ліга буде у мене. Яка буде? Я вам скажу так, перше. Те, що до футболу зміниться ситуація і відношення у всіх. В якісному цьому виразі. Тихо! Це 100%. Друге. В цьому році ми зробимо ще для вас одну тренувальну базу. Це в місті Херсоні на 200 років Херсона. Знаєте, там на проспекті? Сучасне штучне поле. Все для того, щоб ви тренувалися. Щоб болівальники чули. Значить, будемо повторювати. Вже перше. Відношення до футболу, взагалі в Херсонській області, до вас в тому числі, зміниться в якісну сторону. Це я вам обіцяю особисто. Друге. Уже на сьогодні. В місті Херсоні. І ще буде один стадіон запущений в цьому році, сучасний, штучним покриттям, для того, щоб ви могли займатися круглогодично, розвиватись, тренуватися і так далі. Третє. Ми зараз переглядаємо повністю програму по спорту в Херсонській області, зокрема по футболу. У нас кожна громада буде займатися футболом, кожна школа буде займатися футболом, і вам буде відповідна підтримка. Що стосується стадіону «Кристал», який називають вже в народі «Колізеєм», стидно, стидно, але є основа, яку можна розвивати. Можна сказати, що це є проблема. Але я впевнений, що це є можливість. У всіх нас, спільно, міська влада, міський бюджет, який в цілому, як команда «Кристал», є командою міста Херсона, але як обласна влада, я впевнений, що ми дамо так само і фінансову, в тому числі, підтримку, для того, щоб ви функціонували. І наше завдання – вивести вас в першу лігу. Це завдання нам працює. І ще дві команди в другу лігу забезпечить. Тоді, ні, від Херсонської області. Ні, Кристал треба на першу лігу, Кристал в першу лігу, і на другу лігу ми маємо так само мінімум дві команди, які мають бути представлені від Херсонської області, і ви проставляєте Херсонщину. І четверте. На кожній матчі, що тут, що день інде, по Україні, особливо в першій і вищій лігі, ми будемо відправляти підтримувачів, підтримувати фанівський рух, щоб наші фанати від діточок і до дорослих присутні були з вами разом на всіх матчах. Це принципова наша позиція, бо любов до футболу виховується з отакої маленької дитини. Але ви ж при цьому маєте ходити в футболках з Херсоном з назвою, друзі, вибачте, але ми зараз це лобом поговоримо. Або з іншими спонсорами. І для цього, щоб ви прославляли Херсон, ми вже є домовлені з Федерацією футболу України, що на всіх матчах вищої ліги у нас буде свій сектор Херсон, там, де ви можете бути, делегуєте від федерацій, від команд, від шкіл, будемо організовувати групові поїздки, безкоштовні для наших молоді, яка займається спортом, зокрема футболом, щоб вони виховувалися тої культури, яка є у світі, і ми хочемо таку саму культуру в Херсоні. Шановні фани, нам було чесно дуже неприємно, коли ви запустили другу шашку. Хлопці, після вашої шашки вийшли від того сектору, десь близько 20 осіб, розмовився і пішли. Давайте, щоб ми толерантно були. І ми підтримували один одного і розвивалися. Можна я скажу? Можна, зараз, я закінчу. І ось, друзі, кожен ваш матч, кожен ваш виїзд, кожне ваше тренування – це є ваш вклад в те, щоб тут було спокійно наше майбутнє. І наші діти, коли будуть разом з вами займатися, вони так само будуть впевнені в завтрашньому майбутньому. В майбутньому України. І Херсон – це є Україна. Прославляйте Херсонщину, прославляйте Україну. Слава Україні!